Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні 29 січня 2024 року. В цьому відео я розповім вам, як правильно підготувати живці для того, щоб зберігати їх. Маю три сорти живців фундука: Тета, Барбакан, Батьківсад 1 та Трапезунд. Трапезунд, наскільки я пам'ятаю, Батьківсад купували в Олександра Колєснікова, так що це має бути саме той Трапезунд з Криму. Барбакан Батьківсад 1 – це селекція Батьківсаду. Вони виділили більш круглий горіх, ніж звичайний Барбакан. Та Тета, я його розглядаю як запилювач до сорту Джеферсон. Ці всі черенки планую прививати на медвежий горіх в цьому році. Для того, щоб підготувати черенки для збереження, нам потрібно їх завоскувати. Завоскувати обидва краї. З цієї сторони пару сантиметрів і з верху теж пару сантиметрів. Такий розмір я їх і залишаю. В них розмір десь зараз плюс-мінус 30-35 сантиметрів. Для того, щоб завоскувати, нам знадобиться такий гранльований віск. Я не використовую звичайний віск, тому що він не такий пластичний. І коли ви будете, коли черенок буде рухатися, якось там згибатися, підгибатися, віск цей полопається і не буде зберігати влагу так, як це потрібно. Тому маю отакий віск, силка на нього буде в описі під відео. Минулому році я вже проводив воскування, брав таку баночку. З минулого року залишився тут розтоплений віск. Зараз набираємо водички в каструлю, теплий або гарячий, ставимо каструльку на газ і опускаємо сюди баночку з воском цю і чекаємо, коли повністю розтопиться. Потім покажу, як я воскую черенки і які операції проводжу далі, щоб вони надійно і довго зберігалися до прививки. Ось, друзі, віск готовий для процедури. Починаємо воскування. З однієї сторони вмочили на трішечки буквально, на пару сантиметрів, і з іншої. Все готово. Таким чином у нас буде зберігатися волога в черенкові. Воскую таким образом всі інші черенки і включуся, розповім, що потрібно зробити далі. Все, друзі, закінчую воскування. Такий вигляд зараз мають черенки. Повоскував по 1-2 см з обох сторін. Наступним етапом потрібно взяти ці черенки, загорнути їх в папір. Не забуваємо про маркування. Такий вигляд має вже готовий пакуночок. Завернув папір і скотчем обмотав. У вас, ви можете використовувати замість паперу А4 будь-які газети або журнали. Вони теж підходять. Наступним етапом беремо такі готові пакуночки і складаємо їх в пакет. Після того, як склали в пакет, ложимо в холодильник. В холодильнику має бути температура 1-2 градуса для некоректного зберігання черенків. Якщо температура буде більша, то почки розпустяться і переживаємість буде набагато гірша. Якщо температура у вас вища, ніж 1-2 градуса, можете пошукати інструкцію до цього холодильника. Там має бути обов'язково реле, в якому ви можете виставити більшу мощність, тоді температура приблизиться до 1-2 градусів тепла. Що стосовно ще зберігання, хотів би сказати, необхідно кожні 2-3 тижні робити ревізію, діставати такі пакуночки, перевіряти, якщо тут багато вологи, накопилося сильно мокрий папір, щоб не завелася пліснява, потрібно його буде замінити. Замінили і положили назад на зберігання. В принципі, стосовно зберігання, це все. Також хотів би трошки відкрити тему безпосередньо підготовки уже до прививки. Ми маємо такий черенок, дістали його зі зберігання уже в квітні-травні, коли плануємо робити прививку. Ввечері дістали з холодильника і провели таку ревізію. Подивилися, тут маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість почок. По факту у нас вийде два гарних черенка для прививки. Робимо зріз отут. У нас залишається зверху дві почки. Ці дві почки ми будемо десь по цей рівень. Тобто отак. Будемо занурювати віск і воскувати для того, щоб в черенкові зберігалася волога. Отакий вигляд буде мати черенок уже підготовлений до прививки. Також ввечері потрібно буде взяти, набрати води холодної
в тарілочку або мисочку якусь і поставити отак всі черенки, щоб вони оцим зрізом напилися водички. Якщо зріз буде старий або завоскований, от як тут, то його потрібно буде обновити, щоб череночок напився води. При цьому проживаємість в черенків збільшується, коли вони добре напитуються водою. Друзі, також реалізую черенки сортів, які маю в себе в господарстві. Це каталонський, барселонський, ямхіл, тонда джентіле де ланге та кампоніка. Черенки матимуть такий же ж формат, 30-40 см. В залежності від сорту, від 4 там, до 8 почок буде на цю відстань знаходитися. По вашому проханню можу завоскувати черенки з обох сторін. І вам залишиться тільки завернути потім в папір і положити в пакет для зберігання. Кому цікаво, звертайтесь. Контактні дані залишу в описі під відео. Всім гарного вечора. Слава Україні!